Вітаю вас, шановні телеглядачі. Підсумки роботи Верховної Ради України ми традиційно обговорюємо з головою парламенту Андрієм Парубієм. Я вітаю вас, Андрію Володимировичу. Вітаю вас. І для початку нашого інтерв'ю я все-таки попрошу вас поетапно чи поступово проаналізуйте цей тиждень, яким, на вашу думку, він видався, чи продуктивним, і які б, можливо, виокремили важливі рішення, які ухвалили народні депутати України. Звичайно, кожен пленарний тиждень Верховної Ради є складним. Це є результат роботи і комітетів, і уряду. І ми під час засідань пленарного тижня бачимо тільки верхівку цієї роботи, яка проводиться в комітетах і міністерствах. Цього тижня, як я і говорив попередньо, були блоки правоохоронної діяльності, банківської діяльності і фінансів. Також середа – традиційний день ратифікацій. І четвер – це були ключові питання, питання транспорту і інфраструктури. І перелік питань, який був цього тижня, він нараховує понад 50 питань. І разом було прийнято 32 рішення. Це є 9 постанов і, відповідно, 23 закони були прийняті. Більшість з них, до речі, були прийняті вже в другому читанні, тобто остаточно стало документами. Я виділив би, напевно, в середу важливе звернення до Європейського Союзу, до Європарламенту з приводу надання Україні безвізового режиму до річниці Революції Гідності. Наступного тижня буде пленарний тиждень в Європейському парламенті, і Верховна Рада зробила звернення, нагадуючи, що Україна виконала всі свої зобов'язання, всі 144 позиції. І ми сподіваємось, що так само свої зобов'язання виконує і Європейський парламент, і Європейський Союз. Це був приклад, коли весь зал був єдиний, і це був приклад, коли народні депутати продемонстрували, що в таких питаннях, як безпека, як міжнародні відносини, як євроінтеграція, ми займаємо спільні позиції, незалежно від можливих політичних дискусій по інших питаннях. І, звичайно, четверговий порядок денний, як завжди, був найбільш насичений, напружений. І ключові питання стосувалися, власне, інфраструктури. І рішення, які ми прийняли, вони в багатьох аспектах є революційними для інфраструктури і реформ в цій галузі. Зокрема, це законопроект про дорожній фонд, який передбачає створення єдиного дорожнього фонду, який буде перебувати під повним контролем, і можна буде отримувати звіт, скільки кілометрів доріг збудовано, скільки коштів витрачено. І ці кошти будуть витрачатись не за залишковим принципом, а будуть сконцентровані в одному фонді. І тому це набагато більше буде можливості і контролю, і більш ефективного використання тих коштів. Не менш важливе рішення про децентралізацію, власне, коштів для будівництва доріг. І в тому питанні є також і велика концепція децентралізації, яку ми проводимо. Тому що ним передбачено, що визначати, які, власне, дороги в першу чергу потребують ремонту, будуть не в Києві, а будуть місцеві органи влади, обласні органи влади, які набагато більш ефективніше зможуть визначати ті пріоритети, які є в області. Наступний рік буде дуже важливим роком, і я навіть думаю, переломним роком, власне, в питанні будівництва і ремонту українських доріг. І нам було дуже важливо, щоб ми створили правильні передумови для цього напрямку. Зокрема, також дуже революційне рішення – це можливість інвестицій для побудови автобамів, так званих, в Україні. І це теж рішення досить революційне, яке, не зачіпаючи існуючі дороги, якими опікується держава, передбачає створення платних доріг, на які можуть бути залучені інвестиції від інших країн. Тобто законодавча база заложена, кошти в бюджеті на наступний рік передбачені значні, і ми вважаємо, що одна з важливих таких проблемних питань України, а Україна є транзитною державою, це будівництво доріг, отримує свій новий етап, свій новий подих, а Верховна Рада України заложує під це і законодавчу базу, і, власне, в дискусії з урядом ми визначаємо виділення значних коштів для будівництва доріг наступного року. Пане голово, на початку тижня ви заявили про наміри Росії дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. На ваш погляд, що перешкодило реалізації цього плану? І на ваш погляд, план Шатун провалився? Я не тільки заявив про спроби дестабілізації, але також і заявив, що не дозволю
дестабілізувати український парламент. Ті сили, які думали, що вони зможуть зробити в парламенті майданчик для боксерських боїв, для дестабілізації, потерпіли повну поразку. Бо я переконаний, що, власне, ті сценарії були закинуті ззовні, і вони не до кінця розуміють і відчувають високий рівень відповідальності депутатів Верховної Ради України. І, власне, в час війни не розуміють, наскільки в напружені моменти Верховна Рада може об'єднуватись для проведення реформ, для протидії зовнішнім сценаріям. І тепер, наприкінці тижня, я можу підтвердити, що ті слова, які сказав в понеділок, підтвердились. Парламент працював в злагодженому ритмі, був не менш ефективним, як усі інші парламентські тижні, і будь-які спроби дестабілізувати ситуацію не мали жодного успіху. Більш того, напередодні четверга, в середу, коли передбачали і заякували величезними страйками і величезними маніфестаціями профспілки, я зустрівся з головою профспілки, і ми з ним мали дуже відвертий діалог і знайшли повне порозуміння, як і на зустрічі з прем'єр-міністром України, де ми, власне, узгодили, що будь-які питання, які стоять перед нами, треба узгоджувати шляхом комунікації і шляхом діалогу. І ми узгодили, що напередодні бюджету я буду ініціювати зустріч і з головами фракцій, і з урядом для того, щоб ми змогли ключові вимоги, які стоять в профспілці, щоб ми змогли їх реалізувати через бюджет. А хочу наголосити, їхня ключова вимога – це підняття мінімальної заробітної плати. І це і передбачено в українському бюджеті. І ми дійшли спільного розуміння, що тільки в результаті діалогу ми можемо виходити на рішення, що вуличні масові заходи можуть бути використані для дестабілізації. І, як відомо, профспілка перенесла свої заходи, ті, які були заплановані на четвер. І таким чином будь-які спроби, які не кидалися зовні по дестабілізації ситуації і в Україні, і в українському парламенті, зазнали повного краху, як це було і раніше. Тобто така державницька позиція профспілок? Звичайно. І, власне, я хочу наголосити, що відповідальні державні люди в Україні, вони всі розуміють і небезпеки, і розуміють свій рівень відповідальності. І тому, власне, завдяки цій позиції і не вдалося реалізувати будь-які сценарії по дестабілізації. Пане голово, саме залучення профспілок до бюджетного процесу, це дозволило перенести? І тоді хочеться від вас почути, коли нам очікувати ухвалення бюджету в другому читанні? Цього року ми поставили дуже амбітну ціль, щоб пройти по всіх тих етапах, передбачених законах по прийняття бюджету. І ми рухаємося в цьому напрямку. І попередньо у нас є така амбітна ціль, щоб 8 грудня вже був затверджений бюджет в другому читанні. Як відомо, в першому читанні вже був проголосований він в стінах Верховної Ради України. І ми дуже розраховуємо на те, що 8 грудня, до 8 грудня, ми зможемо прийняти усі законодавчі акти, необхідні для прийняття бюджету, і 8 грудня зможемо вийти на прийняття бюджету в другому читанні. Пане голово, ви відбуваєте з візитом до Туреччини, де 18-21 листопада відбудеться засідання Парламентської асамблеї НАТО. Які головні акценти вашого візиту і все-таки чи вступ до НАТО залишається стратегічною метою України? Звичайно, для мене ця тема є особливо важливим. І коли я ще був народним депутатом, я, до речі, входив тоді в Парламентську асамблею НАТО, і коли був секретарем РНБО, і зараз, коли є головою Верховної Ради України, я переконаний, що напрям і шлях України на вступ в НАТО є одним з ключовим і пріоритетним напрямків зовнішньої політики. І парламентська асамблея, яка буде проходити в Стамбулі, це черговий етап нашого діалогу, черговий етап звірити, наскільки швидко йдуть реформи в Україні, звірити, який рівень готовності є НАТО до співпраці з Україною. І хочу сказати, що ця співпраця стає більш і більш тіснішою, а Україна, яка поставила собі амбітну мету до 2020 року привести українські збройні сили до стандартів НАТО, незважаючи на війну, незважаючи на бойові дії, йде шляхом реформ. І я переконаний, всі органи влади повинні працювати над тим, щоб наблизити вступ України до НАТО, тому що це найбільший гарант безпеки
і держави, і кожного українського громадянина. Звичайно, буду мати зустріч і з керівником парламентської асамблеї НАТО, але перебуваючи в Стамбулі, в мене запланована, звичайно, зустріч із головою великих національних зборів Турецької Республіки і не менш важлива зустріч з Вселенським патріархом Варфоломієм. І тема друга, яка для мене є не менш важлива, аніж вступ України в НАТО, це тема Української Православної Церкви, об'єднаної в Україні, для мене лишається дуже важливою темою, і, власне, вона і буде темою для обговорення Вселенським патріархом. І я сподіваюся, що і в цьому напрямку ми зможемо вийти на нові етапи і на нові рубежі, щоб ми змогли вийти на рішення, на можливе рішення щодо створення в Україні автокефальної Української Православної Церкви. І я дуже розраховую тут на підтримку Вселенського Патріарха, на його розуміння, тому що молитви мільйонів і мільйонів українців спрямовані на те, щоб в Україні не було розбрату на будь-якому ґрунті, в тому числі на релігійному, щоб в Україні було єднання у всіх сферах, і в тому числі і в сфері релігійній було єднання українських церков. І в мене теж ця зустріч запланована, і теж, я вважаю, вона буде мати дуже важливі наслідки для майбутнього України і для майбутньої української церкви. Пане голово, на завершення не можу вас не запитати про те, саме в понеділок, 21 листопада, будемо відзначати річницю Революції Гідності. Ви починали цю революцію, ви були керівником Майдану, комендантом Майдану, ви створили самооборону Майдану. Як ви можете згадати цей день, що відчуваєте сьогодні, напередодні цієї річниці, і все-таки, чи змінилася Україна от за цих 3 роки після Революції Гідності? Для мене, перш за все, це не просто спогад, бо, на моє переконання, Майдан триває і далі. Ті завдання, які були поставлені на Майдані, вони і далі лишаються актуальними для України. Коли 21 листопада вечором я з мегафоном виходив з свого номера в готелі «Київ», в якому, до речі, і зараз живу, і йшов на Майдан, я розумів, що непідписання угоди про асоціацію потягне за собою наслідком підписання Митного Союзу, а потім, крок за кроком, і фактичне поновлення Кремлем контролю над зовнішньою і внутрішньою політикою України. Фактична поетапна втрата незалежності. І тому, звичайно, окрім інших важливих речей, таких як свобода слова, свобода зібрань і євроінтеграція, для мене це була боротьба за українську незалежність, яку вели і мій дідо, який воював в лавах української галицької армії, і мої дядьки, які воювали в українській повстанській армії, вся моя родина, яка провела багато років на засланні в Сибірі. І ми змогли зламати загальний план Кремля по тому, щоб через маріонетку Януковича повністю свій контроль над Україною зробити тотальним. І Майдан переламав ці плани з Кремля, і в результаті цього, вже не маючи інших варіантів, вони мілітарною силою, відвертою зброєю, своєю армією пішли на Україну. І чому для мене і зараз триває Майдан? Тому що і АТО – це було продовження Майдану. Бо коли була обезсилена армія, коли були деморалізовані спецслужби, власне, ті ж хлопці, тисячі хлопців самооборони Майдану, які стояли на барикадах на Інститутській, на Грушевського, вони пішли добровольцями, були створені добровольчі батальйони, і вони стали на захист України вже від прямого агресора на таких самих барикадах, блокпостах біля Дебальцева, біля Щастя, біля Маріуполя. І в великій мірі вони стали ідеологічною основою цієї війни. І ця війна триває і сьогодні. І спроби окупації України, російської агресії. І зараз кожного дня і кожної ночі ми бачимо і далі ховаємо наших хлопців на Майдані, загиблих на цій війні. І для мене це була і є боротьба за незалежність України. І коли мене питаються, а що ми здобули за тих 3 роки, я говорю, ми захистили українську незалежність, ми захистили українську самостійність. Хтось скаже мені, але ж багато і проблем є. Економічний стан складний, соціальний стан людей важкий –
чи вартуєте цього? А я згадую свого діда. Я згадую, коли ми втратили українську державу в 18-20 році. Це була не просто абстракція, не просто втрата якогось юридичного інституту. Після того, з 10 років, я нагадаю, був Голодомор, коли було знищено майже 8 мільйонів українців. Власне, тільки із-за того, що ми не втримали своєї державності. Звичайно, час війни – це складний час. Звичайно, важко передбачати, що в час війни може бути неймовірний економічний підйом, тому що нам доводиться давати і великі кошти на армію, на українську безпеку, і реформувати, фактично заново створювати українську армію. І, звичайно, важко думати, що в період війни можна робити якісь неймовірні економічні, скажімо, злами, але це є боротьба, яка гарантує нашим дітям, нашим внукам не тільки життя в самостійній державі, а й гарантію їхньої безпеки і їхнього добробуту. А окрім того, нам доводиться в той самий час, тих три роки, проводити величезні реформи майже у всіх сферах суспільного життя. Майже у всіх сферах. Я сказав про реформу армії, це і реформа поліції, це і судова реформа, це і антикорупційна реформа, де ми зробили одне з найкращих в Європі антикорупційне законодавство. Майже кожного тижня ми беремося за реформування тої чи іншої галузі. Я говорив цього тижня про інфраструктуру, але це так само і децентралізація, це так само в кожній фактично сфері суспільного буття нам доводиться проходити реформи. Я часто спілкуюся з нашими друзями з сусідніх держав – Польщі, Чехії, Словаччини, і вони розповідають, як в них йшли ці реформи. Це весь час був дуже болючий етап. Весь час був дуже болючий етап, тому що завжди результатом було підвищення цін на комунальні послуги, підняття тарифів, а в багатьох державах те ще підняття пенсійного віку. І кожна з цих держав дуже важко перейшла шлях реформ. Але я їм говорю, Україна проходить цей важкий шлях реформ, одночасно ведучи війну проти однієї з найбільших мілітарних потуг в світі, проти Російської імперії. Це непрості, це складні умови, в яких ми перебуваємо. Але разом з тим, я хочу сказати, ми зупинили Путіна на Майдані, ми зупинили його на сході України, і весь його план «Руської весни» був повністю провалений. Весь світ об'єднався цивілізований навколо України, і санкції щодня зловісну імперію, яку очолює Путін, обезкровлює і обезкровлює. А українські реформи, можливо, не так швидко, як цього би хотілося, вони йдуть і дають результат. І ми зможемо вже цього року в бюджеті підняти і мінімальну заробітну плату, і підняти соціальні стандарти. І ми вже бачимо ріст ВВП на 1,8, але це ріст ВВП. В той час, як ми бачимо в багатьох сусідніх державах, навпаки, падіння ВВП. Ми бачимо позитивні тенденції. Я можу говорити про те, до третьої річниці Революції Гідності, що ми пройшли найважчий період нашої боротьби. І сьогодні можемо твердо і впевнено говорити, що Україна в тій боротьбі йде по шляху перемоги, міцнішують наші збройні сили, цивілізований весь світ залишається партнерами України, і в мене немає жодних сумнівів, що Україна в цій війні, яку вона веде не тільки за Україну, а за весь цивілізований і вільний світ, здобуде перемогу. Дай Боже, щоб так було. Я вам дякую за інтерв'ю. Дякую дуже вам.